Ну, у 89-му році я закінчила працювати, викладати в технікумі Херсонському кооперативному і перейшла працювати в банківську систему. Це було для мене нове. Мені дуже подобалося викладати, чому я перейшла працювати в банк. Мені хотілося мати свою квартиру, своє житло. Ми проживали, батьки і я з братом, у двокімнатній квартирі. І якихось перспектив отримати квартиру не було. Тому я перейшла в банківську систему. Це була менша зарплатня. Я залишилася без літньої відпустки двомісячної, яку я мала як викладач. В робочі дні працювала, у вихідні ми відпочивали. Як ми відпочивали, у нас була дача на Дніпрі. І ми всі вихідні, коли починався сезон, навесні і до осені, ми туди їздили. Ну, всі так жили. Отак і я жила. Саме тоді відбулися вибори до Верховної Ради СРСР. І це були найперші вибори, коли люди мали вибір. Тому що ті вибори, які були до того, то вони були як? Треба було вибрати, ну, наприклад, по якомусь району, там 3 людей. Має бути комуніст, має бути безпартійний, має бути жінка, має бути робочий, має бути колгоспник і так далі. І коли ми приходили на оці дільниці, ну, наприклад, я приходила з батьками, то там висіли портрети цих людей, ці 3 людини були в бюлетені, і ці 3 людини, як виявлялося, їх і вибрали. 99,6%. Ну, я любила ходити на вибори, так як і любила ходити на паради. Чому? Тому що грала музика через гучномовець, всіх вітали, все було в прапорцях. І там на дільницях були буфети, але з 3 вибирали 3. Хто там як голосував, але підраховували все дуже правильно. А ось коли вже були вибори в 90-х роках, 90-91-й, то там вже були вибори. Туди попали люди, які б ніколи б туди не попали ні за якою квотою. Ну, тобто це був такий сплеск. І мені дуже запам'яталося, коли був з'їзд цих народних депутатів. Розумієте, раніше молода людина, якщо вона хотіла там якісь піжони себе показати, да, він ходив з транзистором. Ловив щось там, це мог бути, там, я не знаю, хто міг бути, там Карл Гот, наприклад, або якісь німецькі групи, ну, НДР, ну, а які ж ще. Або, може, Бітли могли якось Yesterday там прорватися, да, або Yellow Submarine. І вони ну, і це було видно, що це, ну, що називається сьогодні хлопець упакований, да, в нього ще оцей транзистор. І коли я йду в своєму рідному Херсоні по проспекту Ушакова, і назустріч іде молодий хлопець, молодий, десь 20 чимось йому років. І на ньому висить цей транзистор, і там трансляція оцього з'їзду народних депутатів. Бо там люди виходили і говорили не за папірцем, а за тим, що було отут на душі. Таке обговорення політичної ситуації побачила і почула у 2004 році в Києві, коли я вже була в Києві. Ну, то є спогад того часу. І то було притаманно саме тому моменту. Я вчилася в Ленінграді 4 роки. У нас були люди з усіх куточків Союзу. Да? Я жила в кімнаті з дівчинкою, яка була Оренбурзька область. У нас були там, я не знаю, і азербайджанці, і грузини були. Коли воно почало розвалюватися, це вже було після інституту. Ми ще якось мали якісь зв'язки, там, з кимось листувався, да, з кимось там дзвонив і так далі. Не було такого враження, що щось фатальне, щось розпадається і все щось закінчується. Ну, мені хотілося, щоб всім було добре, да? Щоб всі у своїх там, республіках жили нормально, щоб ми могли один до одного їздити, як ми один до одного їздили, один з одним спілкуватися і так далі. Хоча і я тепер розумію, цей розпад був ну, відносно мирним.
Ну, до 80-х чим я володіла? Якби нічим. Я вже сказала, що в нас була двокімнатна квартира, де ми проживали з батьками, я і брат. Після 91-го року ну, нічого не змінилося, тільки того, що квартира ця була нами всіми 4 приватизована, бо ну, так можна було зробити за законом. І в кінці кінців, у 95-му році я продовжувала працювати в банку, і таки мені надали квартиру в Херсоні. Цю квартиру, коли я переїхала в Київ, я в Херсоні продала за дуже смішні гроші. І не те, що в Києві за це щось купити, а навіть на перший внесок мені б не вистачило. Я викладала економічні дисципліни, бухгалтерський облік, а потім перейшла працювати економістом в банк. Тобто, який він був, такий він і залишився. Я і зараз бухгалтер, я працювала і в Києві в банку. Те, що є, те і слава Богу. Да. Особливо за останній час це стало настільки актуальним, як то кажуть, що, як виявляється, все життя можна пихнути в одну валізу, і головне не забути переноску з котом. Ну, в Радянському Союзі ми всі відчували себе, ми всі були радянські люди, ми всі пройшли піонерію, комсомолію, хтось пройшов і був членом КПРС. Я не була, хоча мені говорили, що іди, я тобі напишу рекомендацію і так далі. Я вважала, що це дуже відповідально, і воно буде забирати багато сил і так далі. Ну, ось такі у мене були якісь романтичні уявлення, і тому я вирішила, що я просто цього не потягну. Коли в 91-му це сталося, ну, так, я себе вважала громадянкою саме України. Але ще більше я себе почала так усвідомлювати після 2004 року, коли це все відбувалося на моїх очах. Але, знаєте, після 91-го року, коли це сталося, ти почав, якщо раніше до цього ти повністю довіряв державі і просто дивився той же програму «Час», ті ж газети і так далі, і тим паче, що я була викладач, да, і класний керівник, і це мало бути в певному руслі, то я вважала, що так воно і може бути. А потім вже почав сам складати і виясняти, а скільки ж буде 1+1, що то воно буде. Ну, знову ж таки, в мене були переживання, що ну, я хочу свого життя, і я хочу, щоб воно було десь. Я дуже хотіла свою квартиру, на яку досі хочу. Я приїжджала в Київ в 1982 році і намагалася якось тут закріпитися. Але всі столичні міста і великі міста, там неможливо було прописатися. Можна було вийти заміж. Ну, то таке, знаєте, то вже як на небі складеться. От. І можна було, була так названа лімітна прописка. На цю лімітну прописку брали людей робочих спеціальностей, наприклад, там муляри, маляри і так далі. Тобто ти приїздив, ти був муляром 10 років, і в тебе була ліміт, і коли ти 10 років пропрацював муляром, тоді ти міг отримати ти жив у гуртожитку, міг отримати в цьому гуртожитку прописку постійну, і тоді ж ставати на чергу на квартиру і ще стояти років 30. Да? Ну, таке. Ну, це не анекдот, коли ти бачив чергу, ти ставав у чергу, а тоді питав, а що там дають. І на всякий случай, якщо щось там дають, то треба брати. Бо його не буде, полотенце, я не знаю, там посуд і так далі. От. І тому ходив такий анекдот, що а зачем эта очередь, а що дають? Конан Дойля. І почем метр? Не знаю, но возьму пару бутилок.
Ну, якось так, розумієте? Тобто люди ставали за будь-яким Конан Дойлем. Але я не пам'ятаю, що колись у нас в магазині, у нас поряд був магазин, там був м'ясний відділ. Там ніколи нічого не було. Якщо ми бачили м'ясо, то це мама купувала на базарі. Ну, там ціни були, я перепрошую. Якщо тут воно було рубль 10, то на базарі воно було 4-5 рублів, але ж ну, це було м'ясо. А тут його за рубль 10 ніколи не було. Ну, мабуть, воно десь розходилося, вони ж теж хочуть їсти, да? Тобто умови життя чисто побутові, ну, їх співставити неможливо, розумієте? Якщо ти їдеш за кордон, хочеш поїхати, то говорили, що є квота. Якщо ти хочеш в капіталістичну країну поїхати, то раз на 5 років, а в соціалістичну раз на 2 роки. Ну, це не значить, що тебе могли допустити сьогодні продати тобі путівку до Польщі, а через 2 роки путівку до Болгарії. Ні. Для мене найбільша трансформація прийшла все-таки в 2004 році. Може, в 91-му я ще була маленька, скажімо так. Але там я якось не відчула цього. Ну, трошки б хотілося, так, знаєш, десь наполовину поділити те, що в паспорті, ті цифри, що в паспорті стоять. Оце, ну, я не знаю, чи це я втратила, воно ж у всіх проходить, да? От. А що я придбала? Ну, я придбала, що я в цій країні. Я отримала свою причетність до цієї країни. Ну, я багато на чого не претендувала, але я уявляла, що в мене буде своя квартира. Я уявляла, що в мене буде можливість кудись їздити, щось бачити. Ну, я думаю, що поки що це не втрачено. Знаєте, як то кажуть, якщо не потеряно все, то не потеряно нічого. В плані загальної ситуації я отримала більше, ніж уявляла. Бо я думала, що це буде так, як оце і було. Якась така тягамотіна, якісь свята, якісь радощі з приводу того, що ти щось дістав. І може ж буде так, що можна буде дістати більше, і можна буде дістати частіше, ну, то це було б добре. Але я думаю, що я отримала більше. Я не можу сказати, що це були зовсім темні часи. Очевидно, я з такою темрявою просто не стикнулася. І я вважаю, що, наприклад, моє покоління, да, які народилися там 60-й рік плюс-мінус, вони прожили в достатньо вегетаріанському суспільстві. І ну, в мене найтепліші спогади про бабусю, вже того села немає. Село Успенівка Новотроїцького району Херсонської області. Чудове було село, але в 60-ті роки, коли почалося те, що називалося укрупнення, його просто змели, це село, я так вважаю. І це була дуже тепла хата, хоча вона була мазана, і там не було підлоги, була долівка. Мазана долівка, яку літом притрушували травою, і це було чудово. І ця грубка, яку бабуся розпалювала, і ти за ніч намерзнешся і скрутишся на цій грубці, а вона о 4-й годині ранку її розпалює, і вона починає грітися, і ти починаєш розвертатися. Ну, це такі щемливі, такі теплі спогади, які, я вважаю, я маю собі залишити. І як би там не було, вона працювала в колгоспі за трудодні. В неї були порепані руки, порепані ноги, і вона працювала практично за палички, я так розумію. Але мені з нею було дуже тепло, тому що вона нас любила, всіх своїх онуків. Тому я не можу сказати, що вони були суцільно темні. Хоча, мабуть, комусь на долю випала суцільна темрява і, як ми розуміємо, в цій достатньо жорстокій країні. Розумієте, коли пропонують повернутися до того, я навіть не кажу, що це повернення там, допустим, до того ж ГУЛАГа, до тих же репресій і так далі. Але на побутовому рівні ви мені до чого пропонуєте повернутися? До суцільного дефіцита, до того, що нічого немає. Ні, ну якщо будуть живі мої батьки, то, може б, я на це і згодилася. А так, я не хочу туди повертатися. Ну, хай воно буде в пам'яті.